Бахмутський напрямок. Зараз ми перебуваємо на позиціях нашої артилерії. Роботи у хлопців тут зараз немало. Ворог суне постійно і кожних 10-15 хвилин хлопці отримують нові координати цілі. Цю непросту ділянку фронту утримують бійці бригади швидкого реагування Нацгвардії. Працює розрахунок гаубиці Д-30. Зброя не нова, радянська. Снаряди від західних країн-союзників. Бійці активно ведуть вогонь, і окупанти це відчувають. Цілі бувають різні. Буває і піхота, буває ми ганяємо танчики. Ну, у нас Д-30, вона якраз призначена для такого, щоб ганяти. Ну, інколи ну, у нас бувають, попадаються такі цілі, що ну, на враження, на там, мінометку. Лунає така щільна канонада, відбуваються артилерійські дуелі. Хоча от сьогоднішня погода, ясна погода, вона не дуже сприяє роботі артилеристів, бо, ну, самі розумієте, чисте небо і звідти абсолютно все видно. Хлопці працюють дуже швидко і злагоджено. Часу на все обмаль, тому що ворог також проводить аеророзвідку. Треба швидко відстрілятися і швидко зайняти місце в укриттях. На даний момент, да, ми відпрацьовуємо в день по 3-5 цілей. Кількість вогневих засобів залучаємо теж від наявності БК. Є проблеми, да, зараз? Та ні, ну, БК вроді достатньо дають. Хлопці працюють на результат, і він є. Побачити, як горять ворожі танки і як лягають в українську землю окупанти, для артилеристів найбільша вдача. Ось як це відбувається. Це відео роботи саме цієї гаубиці. Почути, що, ну, що нам, ну, що нас дякують, що ми відпрацювали добре. Ну, і коли нам показують відео, це, ну, коли ти працюєш і не бачиш результату, це, ну, трошечки тяжкувато. Ти не розумієш, ну, ради чого ти, ну, це все робиш. А коли ще показують результат, це, ну, стимулює. Стріляти у нас є з чого, є чим, але б, ну, хотілося більше і більше нових зразків. Та результатом і своєї дівчинки хлопці більше, ніж задоволені. Цілі вражені, але і ворог не дрімає. Вони стріляють хаотично. А ну тихо-тихо. Да, летить дрон. Наш, не наш? Точно не наш. Точно не наш. Не минуло й кількох хвилин, як в небі з'являється ворожий ударний безпілотник. Ланцет або Орлан. Стоїмость його дорога, вони більше вишукують самохідну артилерію західних зразків. Типа паладіни, краби, панцергаубиці, бо вони не можуть достати своєю артилерією, то вони запускають такі дрони. А по вашій? По нашій, ну, сильного вреда вона не нанесе, може колесо проб'є. Колесо поміняємо і будемо робити далі. І артилеристи чекають нових наказів та координат. І всіх українців підбадьорюють відомим висловом – вогонь запеклих не пече. Якщо ми не складаємо руки, щоб вони теж не опускали. З Донеччини, Бахмутського напрямку. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».